А він віддав 1 мільйон гривень на школу. І старенький дитячий спортивний заклад Бердянська дістав усе необхідне для підготовки спортсменів на найвищому професійному рівні. Космічні, як для провінційного міста, гроші вклав у дитячий заклад фонд братів Кличків. Віталій Кличко особисто прибув до Бердянська, аби подивитися на оновлену спортивну школу, де виховують чемпіонів Європи з багатьох видів спорту. Віталій каже, в реконструкцію школи вклали суму, яку його зірковий брат Володимир отримав за продаж на доброчинному аукціоні своєї золотої медалі. 1 мільйон гривень в этот комплекс, где сегодня могут принимать участие спортивная гимнастика, баскетбол, ушу, художественная гимнастика, очень многие секции. Еще раз хотим подчеркнуть, очень рады, что дети могут себя реализовывать, и стараемся забрать детей с улиц, дать им возможность развиваться, быть сильными и гармонично развитыми.